Викрадення газового конденсату на Полтавщині. Полтавська обласна прокуратура спільно з іншими правоохоронцями у рамках розслідування кримінального провадження за фактом заволодіння чужим майном викрили злочин. Працівники підприємства налагодили схему викрадення газового конденсату з установки комплексної підготовки газу. Викрадений конденсат вивозили на власних і службових автомобілях та реалізовували на одну із мереж автозаправних станцій, де газовий конденсат змішували з бензином та. Продавали жителям Полтавщини таким чином, шляхом зловживання службовим становищем викрито протиправну діяльність працівників газопромислового управління Полтава газ видобування акціонерного товариства Укргазвидобування. Під час обшуків на території промислу автозаправних станціях за місцем проживання фігурантів у гаражних приміщеннях вилучено понад 53,5 тисячі літрів пального, орієнтовною вартістю понад 1 мільйон 300 тисяч гривень, різноманітні ємності, наповнені рідиною з характерним запахом газового конденсату загальним об'ємом майже 900 літрів, чорнові записи тощо. Також під час обшуків відібрано зразки паливно-мастильних матеріалів для проведення відповідних експертиз.